Вчора гостомельську депутатку Ольгу Смолянчук позбавили депутатських повноважень у зв'язку із тим, що Ірпінський міський суд визнав її винною у вчиненні адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією. Ми зустрілися та поспілкувалися з депутаткою. Вона вважає рішення селищної ради щодо позбавлення її депутатських повноважень політичною розправою, вказує, що провадження про визнання її винною у скоєнні адміністративного правопорушення наразі закрите, тож вона звертатиметься до Київського окружного адміністративного суду та оскаржуватиме позбавлення її депутатських повноважень. Справа була замовною у зв'язку з тим, що я не підтримую розкрадання земель родиною Прилипків, бюджета. І все-таки, ну, так виходить на сесіях, розкриваю людям очі все-таки на ці схеми. Що законом передбачено, коли можуть депутата позбавити повноважень. А це саме смерть, кримінальна справа про позбавлення волі, або це зібрані підписи виборцями про те, що вони мені не довіряють.